Привіт! Минулого разу я вам розповів, як знайти та зареєструватися у стоматолога в Чехії. Сьогодні ми продовжимо розкривати чеські таємниці та займемося пошуками інших реєструючих лікарів, а саме лікарів загальної практики та дитячих підліткових лікарів. Реєструючим лікарем, тобто лікарем, який реєструє до себе застрахованих, крім стоматолога, може бути лікар загальної практики, дитячий та підлітковий лікар, а для жінок також лікар-гінеколог. Кожен реєструючий лікар може реєструвати обмежену кількість пацієнтів, тому у багатьох лікарів можуть бути відсутні вільні місця. Одночасно можна бути на обліку лише у одного лікаря загальної практики, стоматолога чи гінеколога. Лікар загальної практики чи чеською «практицький лекарш» – це наш родинний лікар, чи, як було раніше, лікар-терапевт. Лікар-педіатр, чи, іншими словами, дитячий та підлітковий лікар в Чехії називається «практицький лекарш про діти а дорост». Чеське законодавство прямо не наказує громадянину бути зареєстрованим у лікаря загальної практики. Але вибір лікаря загальної практики важливий, адже цей фахівець першим огляне вас у разі проблем зі здоров'ям і, можливо, направить до іншого спеціаліста. І краще заздалегідь знати, куди звертатися, якщо захворієш на грип, наприклад. Зараз у Чеській Республіці з 10-мільйонним населенням працює більше 5 тисяч лікарів загальної практики і близько 2 тисяч педіатрів. При пошуку лікаря загальної практики чи лікаря-педіатра ви можете звернутися до вашого районного відділу охорони здоров'я чи звернутися до Асоціації лікарів загальної практики за поштою та Асоціації лікарів загальної практики для дітей та підлітків. Найкраще буде звернутися до вашої медичної страхової компанії, наприклад, ВЗП, тому що саме вони відповідають за створення та щільність мережі лікарів. Зверніться до відділення ВЗП, де вам знайдуть список вільних лікарів загальної практики і педіатрів у списку договірних партнерів ВЗП. Лікар із зазначеного списку не повинен відмовити вам у прийнятті на постійне обслуговування. В іншому випадку необхідно вимагати письмове пояснення відмови. Тоді працівник ВЗП, можливо, може зв'язатися з цим лікарем і спробувати знайти оптимальне вирішення конкретної проблеми. Лікар, який вам відмовив, зобов'язаний на ваше прохання надати письмову відповідь із зазначенням причини. Якщо він цього не зробить, то вчинить правопорушення, за яке йому загрожує штраф до 100 тисяч. Однак існують юридичні винятки, коли лікар може відмовити вам у наданні допомоги. Це такі причини. Він не має договору з вашою медичною страховою компанією. Якщо його допустиме навантаження було перевищене, або віддаленість вашого місця проживання не дозволяє лікарю здійснювати виїзні прийоми. Інший спосіб – це спробувати безпосередньо зв'язатися з окремими лікарями загальної практики неподалік від вашого місця проживання. У цьому випадку вам допоможуть сторінки Національного реєстру постачальників медичних послуг, де за допомогою розширеного пошуку можна знайти найближчого лікаря загальної практики для дорослих у вашому регіоні. Категорія «Самостійна практика лікаря загальної практики для дорослих». У більшості випадків ви знайдете інформацію про договірні страхові компанії у розділі «Деталі». Переходимо на посилання. Йдемо на розширене виглядання, тобто розширений пошук. Вибираємо область, район, місто,
спеціалізацію всеобecне практичне лікарстві чи педіатрії та тиснемо пошук. Бачимо список лікарів. У кожному розділі бачимо деталі, тобто контактну інформацію чи робочі години. Залишається зв'язатися з окремими лікарями та запитати їх про можливість реєстрації. Також можна скористатися мапою охорони здоров'я. Знову вибираємо область, район, місто, спеціалізацію всеобecне практичне лікарстві чи педіатрії та тиснемо пошук і бачимо мапу та список лікарів. Також ви можете скористатися для пошуку сторінкою lekariproukraїну.cz/UK/, де чеські лікарі пропонують безкоштовну медичну допомогу громадянам України, які потребують медичної допомоги. Ви можете вибрати спеціальність лікаря з можливостей «Усі лікарі» для дорослих, для дітей і підлітків, гінекологія, інші спеціалісти. Потім вибираємо область, район, місто та тиснемо пошук і бачимо список лікарів, контактну інформацію, інформацію про знання української, англійської, російської мов. Залишається зв'язатися з окремими лікарями і запитати їх про можливість реєстрації. Також існує можливість отримати безкоштовне лікарське консультування для біженців з України за допомогою аплікації uLekare.cz. Вони безкоштовно консультують та роблять запис до лікаря по всій Чеській Республіці. Одноразово, безкоштовно, як правило, невідкладну медичну допомогу застрахованим особам можна отримати навіть у лікаря, у якого ви не зареєстровані, наприклад, при ангіні з високою температурою, яка без лікування може призвести до серйозної загрози здоров'ю. У цьому випадку, навіть якщо лікар не має договору з вашою медичною страховою компанією, вам не доведеться платити за обстеження та виписку рецепта, оскільки ваша медична страхова компанія відшкодує лікарю вартість наданої медичної допомоги. А пацієнти, які не мають чинного державного медичного страхування в Чехії, повинні платити за лікування в сумі, що відповідає цінам для самооплачуваних пацієнтів відповідно тарифів медичного закладу. Якщо ви не задоволені доглядом лікаря, який вас зареєстрував, ви можете змінювати його кожні 3 місяці. Досить знайти іншого лікаря, домовитися з ним і вирішити передачу медичної документації. Якщо ви змінюєте лікаря, повідомте колишнього лікаря про цю зміну. Вирішувати, куди звертатися зі скаргою, залежить від того, на що скаржиться пацієнт і чи цей лікар – працівник медичного закладу чи самостійний лікар. Якщо ви впевнені в правомірності свого обурення, поскаржтеся спочатку начальству відповідного лікаря. Якщо ви не задоволені розглядом вашої скарги, ви також можете звернутися до адміністративного органу, який надав медичному закладу дозвіл на надання медичних послуг. Зазвичай це регіональне відділення, в районі якого знаходиться медичний заклад. Зі скаргою ви можете звернутися також до своєї страхової компанії.
Кожен громадянин також має можливість безкоштовно подати скаргу на дії лікарів. Якщо вважає, якщо лікар діяв непрофесійно або неетично до органів медичної асоціації. Чи скористатися послугами Офісу омбудсмена з охорони здоров'я. Якщо це відео не було для вас суперкорисним, а було просто корисним і чимось сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш суперканал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, коментарі та пропозиції, що вам було цікаво побачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!